Поки Віктор змагався на паралімпіаді, тут у Мармузовичах накопичилось багато справ. Треба надолужувати тренерську відсутність у своїй академії. Хочеться, щоб то все забути, бо то важко було на олімпіаді. Я такий, щоб я би пошвидше все забути і вернутися до роботи. Чим швидше війду в роботу, тим легше втримувати форму. А ще кілька тижнів тому на іншому кінці столу навпроти Віктора стояли зовсім інші суперники. Першу гру я грав з нігерійцем. Дуже важко грав через те, що в нього шипи були. І перша гра, нерви дали. Думав, що легко виграю, але ледве виграв 3-2. Так що зажало трохи, не слабенько, ну, але вдалося. Трохи тішило, що з групи двоє виходять. Тобто навіть якщо б один програш мав, то я би ще виходив. Далі Віктор виграв у англійця 3-0 і першим номером вийшов з групи у чвертьфінал на представника Великої Британії Арона Маккібіна. На нервах 9-2 програвав один з сетів, і мені вдалося виграти. Ну і вже так як здихнув з полегшенням. А півфінал вже на ейфорії, я виграв китайця 3-2. У фіналі суперником Віктора Дідуха був китайський тенісист Джао Шуай, дворазовий чемпіон паралімпіади. Їхній матч розтягнувся на 4 сети. Я вигравав, але то 10-6, я розумів, кожне очко треба буде боротись. І тут не сказати, що я просто якось не впильнував. Ну, просто він сильно в ті моменти, в кінцівки матчу, він сильно зіграв, то треба віддати належне. Я вже маю 3-4 роки, маю одну ногу, і воно трохи дає рік за два, і я все-таки слабішою, повільнішою. Віктор поступився 1-3 та вперше здобув особисту медаль на паралімпіаді. До цього на минулих іграх у Ріо був чемпіоном у командному розряді. Важко думати, срібло, золото. Менше думаєш, ліпше граєш. У командному розряді Віктор Дідух та Максим Ніколенко змагались у статусі чинних чемпіонів, тому відразу почали з півфіналу, що вже гарантувало їм медаль. Там перемогли 2-0 французів за матчами. А от у фіналі знову чекали китайці. Вже відомий Віктору Джао Шуай і його напарник Пенг Вейнан. Їх українцям здолати не вдалося. Чекав, що буде важко, пробували зробити, що могли, багато не могли. Добре зіграв, повністю довольний результатом, бо ліпше хай буде срібло, але воно буде, ніж там жаліти, що нема золота. На двох срібних медалях в Токіо Віктор не збирається завершувати кар'єру. Готуватиметься на паралімпіаду в Париж. Жартує, до їхніх з Максимом золота та срібла не вистачає бронзи для повного комплекту. Зараз, крім справ у своїй академії, спортсмен став виконувачем обов'язків директора Красненської ДЮСШ «Авангард». Я пожиттєний директор, я тренер, мені більше тренером подобається. Ну, але було потрібно, щоб підняти, я вирішив, щоб підняти ту школу, то став директором. Але по натурі я тренер, я люблю сам спорт і дітей. Тому Віктор продовжує тренувати та тренуватись, розвивати свою академію та вже подав заявку на посаду тренера кадетської збірної України з настільного тенісу. Алла Васьковська, Єрема Мединський, «Правда тут Львів».